Світлани Малик, мешканки будинку 9/60 на вулиці Попова, двоє маленьких онучок. Жінка бідкається. За чималі гроші купили газовий котел, а тепер змушені мерзнути. В хаті холодно, ходівал кричить. Дивіться, опалення немає. Зробили, вони нам кучу проблеми індивідуальне опалення. А палити чим? От зимою я не знаю, чим палити будемо. Не розрішають нам обігрівателі. У нас два обігрівателі. Один обігріватель, там другий стоїть теж. І так гріємося. А що робити? Навесні мешканці будинку на вулиці Попова 9/60 та сусідніх будинків провели власні збори. Одностайно прийняли рішення – цілими будинками перейти на індивідуальне опалення, розповідає мешканець багатоповерхівки Тарас Проказюк. З такою пропозицією люди звернулись до мерії. Міжвідомча комісія, яка була створена при виконавчому комітеті, постійно діюча при виконавчому комітеті Стратинської міської ради, надала дозвіл на відключення від централізованого опалення і встановлення індивідуальних приладів для водонагріву гарячої води і опалення. Тобто всі зауваження, які мала би ця комісія людям надати, зауважень ніяких не було. З травня мешканці будинків стали встановлювати газові котли та відрізати у своїх помешканнях центральне опалення, каже мешканка будинку на вулиці Попова 9/58 Олена Шелестова. Нам сказали, робіть труби, робіть батареї, ми все швидко вам зробимо, все буде добре. Ми успокоїлись, дружно почали це все робити. Як ми почали ходити в газконтору, в липні пішли спитатися, ну в нас хто поставив котли, хто не поставив, де ставити, що. Пішли до начальника газконтори, він каже, що палива вам не буде індивідуального опалення. Все, бо вийшла така постанова, що тільки трьохповерхові будинки. Все, ми осталися без нічого. В хатах холодно, 8 градусів в нас тепла, діти хворіють, люди хворіють. З 1 липня в дію вступили нові державно-будівельні норми, які не дозволяють встановлювати в багатоквартирних будинках вище 3 поверхів індивідуальне газове опалення. Тому в Старокостянтинові і виникла ситуація, коли люди залишилися без тепла, пояснює головний інженер акціонерного товариства «Хмельницькгаз» Олександр Лоб. І додає, влада міста мала знати про введення в дію нових норм та попередити про це мешканців, аби ті звернулись до газовиків набагато раніше до зазначеної дати. Ті мешканці житлових будинків, які звернулись до Хмельницькгазу до 27 червня, вони всі отримують технічні умови. Всі інші, які звертали вже після 1 липня, ми повинні чекати вже змін, які на сьогоднішній день стоять на порядку денному Міністерства регіонального розвитку, для того, щоб дозволити перемонтажі існуючої системи етажністю до 10 поверхів. Я думаю, що ці зміни будуть в найкоротший термін. Невирішених питань не буває, стверджує заступник Старокостянтинівського міського голови Володимир Богачук. За його словами, деякі будинки, які виявили бажання перейти на індивідуальне опалення, але ще не встигли цього зробити, знову підключили до централізованого. Щодо інших, сподіваються на вирішення цієї проблеми у столичних кабінетах. Надійшла відповідь з Мінрегіону, що позитивно дане питання вирішується, так що люди будуть заспокоїтися, що питання їхнє буде вирішено. Там будуть проведені деякі зміни в законодавстві, і найближчим часом це питання буде розглянуто на сесії Верховної Ради. Неля Шпулак, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.